Всім привіт ще раз. Ну і хочеться такий дати совіт, так сказать, помощь. Може хтось ще не знає, може хто не знав, може хтось ще узнає сьогодні. Так як у нас в п'ятницю, сьогодні, четвер, відкривається собитє, по-любому, якась буде нова риба. Ну, я думаю, нової локації це точно не буде. Ну і маленький совет для ігроків. У нас є йде собитє Спринт-подінка. Дивимося на рейтинг наш. У нас награда є. За топові місця це три пачки. Ну, це, понятно, що мало, мало хто візьме там топ-3 та, та даже топ 10 Ну, факт той, що за топ 20 дають одну золоту пачку. Ну, для собиття на п'ятницю, це, звісно ж. Ні у чому так сказати. Ну, зато у нас в Собитії йде последньою наградою, це БОЛЬШОЙ пакет фортуни, ребят. Це дуже-дуже круто, що вам дають таку награду. І судячи з того, що багато хто її бере, думаю, запишу вам таке відео, може, хто ще не взяв, звісно ж. Извиняюсь, що іменно в таке время. При полученні цієї награди, коли вона вам приходить. Ви просто виходите зі гри. Все, вам прийшла награда, ви її не, не відкриваєте. Просто виходите зі гри і заходите завтра у 2 часа, як стартує якесь собитє. Вона ніде не іщезає, вона остається, то тобто, і ви получаєте нову рибу. І вуаля, у вас по-любому сипне там кучу нової риби. Все, ребята. Пользуйтесь на здоров'я, думаю, комусь. Реально поможе. Я набрав зараз по очках це 153 тисячі. Двигаюсь до передпослідньої награди. Ну, награда тут дуже-дуже слабенька, ну і на тому нормально. Послідню то я не, не возьму, тому що я визови взяти не можу. Також легендарку крупну витягти не можу. Ну і риб на 12 я витягти не можу. Так что вот такие вот дела. Все. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи и пока.